25 жовтня відбулося засідання 13-ї сесії районної ради 7-го скликання. Розпочали засідання з хвилини мовчання за загиблим в зоні АТО закарпатським бійцем Олександром Уром. Депутати розглянули 10 питань, серед них основне – розподіл коштів з бюджету району. У зв'язку з тим, що перевиконання у нас було за 9 місяців, за вересень місяць, ми десь 3 мільйони 318 тисяч у нас було коштів зароблено. І тому нам необхідно було ці кошти практично розділити. Це основне питання, на яке ми сьогодні збирали сесію. Голова районної ради каже, рішення про розподіл коштів з районного бюджету прийняли одноголосно. На заробітну плату сільським радам не вистачало, ми виділили 1 190 000. І інше питання, які необхідні було, це і у світі видано 1 205 000. Також, крім того, на такі десь маленькі, якісь, кажуть, нюанси, де нам треба було це закрити. Також на сесії була внесена пропозиція про звернення депутатів Мукачівської районної ради до президента України щодо підняття тарифів на газ. Мною була внесена пропозиція про звернення до президента Порошенка Петра Олексійовича із таким текстом, щоб він негайно скасував постанову Кабінету міністрів від 19 жовтня 2018 року на підвищення ціни на газ для населення. На засідання з'явився і голова районної державної адміністрації Сергій Гайдай. Зареєструвався і одразу з невідомих причин пішов. Ну, він був на початку, ви бачили, він заходив і чомусь вийшов, я не знав, не казав, не пояснював, то його право бути або не бути. Зареєструвався, але не був. З достовірних джерел журналістам М-студіо стало відомо про те, що Служба безпеки України позбавила доступу голову Мукачівської РДА Сергія Гайдая до державної таємниці, що простими словами означає ймовірне звільнення з посади державного службовця. Законом передбачений цілий ряд пунктів, який передбачає позбавлення доступу до державної таємниці. Ми намагалися отримати коментар щодо цієї інформації безпосередньо від пана Гайдая. Однак він засідання сесії покинув завчасно, попри те, що є головою районної адміністрації та депутатом районної ради. На засідання сесії він більше так і не повернувся. На робочому місці ми його також не застали.